На базі спорткомплексу «Зоря» відбулись веселі старти. Змагання влаштували для вихованців секції плавання, але на суші. Як це було, бачив Олександр Гордієнко. У веселих стартах взяли участь понад 60 дітей різного віку. Всі вони займаються плаванням у спорткомплексі «Зоря», навіть попри те, що басейн тут не функціонує. Мы с 2014 года здесь уже пережили, если я не ошибаюсь, второй или третий ремонт уже переживаем. И в итоге мы не плаваем. Сказали, что в сентябре сделают, все уже приготовили, все уже набрали группы. Мы же, в принципе, набрали детей. Зачем? Сказали, мы открываемся. Мы набрали детей, все объявили, пришли. И вот до тех пор мы до сих пор не плаваем. Тобто вихованці ДЮСШ «Зоря» на базі цієї школи можуть займатися лише сухими тренуваннями. Я хожу 4 рази в неділю на тренування, а в воскресенье хожу вдалі. Через ремонтні роботи кількість відвідувачів зменшилася в рази. Батьки вихованців школи вимушені раз на тиждень возити дітей до іншого басейну, аби вони могли повноцінно тренуватися. Такі праздники, як сьогодні, повинні, звісно, проходити на воді. Посмотрите. Здесь даже лодочки стоят и говорят о том, что нам нужна вода. Проблема складывается из-за того, что проводимые работы не устраняют главную проблему бассейна, то есть его трещин. Це не єдина складна ситуація з басейном в місті. Олександр Смирнов, як кандидат майстри спорту з плавання, не з чуток знає проблему миколаївських басейнів. По личному опыту могу сказать, что бывших спортсменов не бывает, всегда хочется поплавать, а поплавать, соответственно, негде. Плюс к тому у меня есть определенные травмы после участия в АТО, где в одном из реабилитаций это плавание. И, к сожалению, именно в Николаеве мне реабилитировать ногу очень и очень трудно. Тим часом вихованцям школи та їх батькам залишається лише шукати позитивні сторони у таких сухих запливах. Готують дітей до змагань, вони прививають їм змагальний дух, який дійсно дасть змогу в подальшому, коли вирішиться питання басейнів, досягнути того результату і вийти на всеукраїнський рівень з розвитку плавання. Наша знімальна група спробувала отримати коментар, але ані представників адміністрації спорткомплексу, ані директора на місці не виявилось. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.